нас розроблені заходи. По цих заходах охоплені переважно зелені зони, ті території, які найбільш забруднені. Це переважно будуть всі повністю працівники міської ради та підвідомчих структур. А також ми запрошуємо всіх суб'єктів господарювання до нас приєднатися, а дзвінків вже в нас є багато, люди хочуть працювати, і будемо потихеньку це все очищати. Управління ЖКГ, благоустрою та екології Тернопільської міськради звертаються до керівників підприємств, організацій та мешканців міста, аби вони долучилися до прибирання. В першу чергу впорядкували власні та прилеглі території. Друга загальноміська толока запланована на 4-6 квітня перед Великодніми святами. Друга толока, яка передбачена перед Великодними святами, вже буде така традиційна з залученням загальноосвітніх шкіл як кожного року. Зараз ще чуть-чуть зелені зони є не зовсім підсушені, і ми дітей не залучаємо. А вже в ту толоку наступну у нас будуть розроблятися заходи, ми будемо звертатися до шкіл, до студентів, до школярів, допомогти в прибиранні. Це вже буде в основному паркові зони і парк Загребелля традиційно. Загальноміські толоки відбуваються у рамках двомісячника благоустрою, який триватиме у місті до 30 квітня. За цей час усі відповідальні структури повинні привести у належний стан всю територію міста. Зокрема, прибрати горища та підвали будинків, будинкові території, сквери, парки, вулиці, тротуари та дороги. Основна мета таких заходів – це максимально очистити місто від наслідків зими, підготувати місто так само, як кожен свої домівки готує до зустрічі Великодніх свят. В ці дні до роботи в толоці будуть запрошені, візьмуть участь всі комунальні служби, а також об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ЖЕКи. Також я, користуючись нагоди, хочу запросити максимально всіх керівників підприємств та організацій, незалежно від форм власності, всіх тернополян небайдужих долучитися до участі в прибиранні міста.